Обсидіане, це дух. Обсидіан на зв'язку. Починаємо нашу місію. Та чекаємо! Це персональна пропозиція прем'єр-міністра стосовно реорганізації 9-го відділу. Реорганізації? Затяжна війна – це гра націй у музичній стільці. На вас чекає визвольна операція. Він не людина. Хто ж він такий? Я називаю його постлюдиною. Кіберміски усіх солдатів, оснащені новітніми фаєрволами, було миттєво хакнуто? Яка твоя мета? Це перша битва людства проти спільного ворога. Не грошима єдиними. Ми лише користуємося нашими навичками, щоб робити те, що нам подобається. Аби прорватися крізь мережу Дельта, ми схопимо його.